Дівчатка, всім добрий вечір. У нас вечір четверга, вечір перед святом 8 березня. Дівчатка, в Авроре стільки людей, це просто капець, як кажуть. Так, але я сьогодні поламала свій ножик ось такий, у мене їх два, тільки ручка відрізняється, одна чорна, одна жовта. І я вирішила сьогодні поїхати купити, бо ці ножики мені дуже-дуже подобаються. Поїхали в ту Аврору, які вони є, але там залишилось три останніх, тому взяла два на запас. По 99 гривень. Ось такий, значить, ще взяли ми соус 29 гривень. Дочка дуже полюбляє маринувати курку, взагалі філе куряче, тому взяли. Ось таку кришку взяла для мікрохвильовки 49 гривень. Ось такі, так, здається, по 12 гривень. Набір серветок по 14 гривень. Одна, ну, кожна, це бабусям на подарунок. Я думаю, їм таке знадобиться. Ральф, нагризи будилку. І взяла ще ось такий хелпер. Це наш український виробник. Так, я заберу. Наш український виробник, він дуже багато таких засобів робить для догляду за домом. Я беру, в мене ж є хелпер, я вам показувала, як нагар він прибирає все. Там така, знаєте, колекція гарна в них, в принципі. І ще мені подобається їхня ціна по 44 гривні, але це було по акції. Тому бабусям ось такі подарунки, я думаю, знадобляться. Бо нашим бабусям нічого не потрібно, у них все є, але ж треба щось все рівно прикупити. Ну і, звісно, щось солоденьке покладемо. Людей дуже-дуже, дівчата, багато. І беруть і якісь цукерки, і чаї, і каву беруть. І беруть якісь такі прикраси. Дуже багато людей. Всі готуються до 8 березня. Так, на, Раль. І ти готуєшся до 8-го, чи ні? Дівчатка, у нас 8 березня і сонечко, дивіться, яке гарне сонечко. Всіх вітаю, дівчат, жінок, бабусів, мамусі, з 8 березня, всіх жінок вітаю. І нехай ось таке сонечко буде у нас в душі. І найскоріше наступить мир, і у нас буде мирне життя. Всіх вітаю з 8 березня. Я вже отримала цукерки, дуже полюбляю, ну, мої знають, що я це такі люблю цукерки, дуже їх полюбляю, тому отримала. І Рафаелку також полюбляю, але осі набагато більше полюбляю. Тому солодкий день у мене, як кажуть, вже пішов з гулянок. Він у нас зараз гуляє, ну, зараз весна, то він гуляє. І приходить так ось миється. Такий, знаєте, він у нас такий гарненький котик, такий добрий, ніжний він такий, ну, взагалі, цей котик, той був котик, у нас теж був сіамський котик, він такий був, ну, я так скажу, що ми в нього вжили в будинку, а цей живе у нас. Кузя, кс-кс-кс-кс, Кузя, миється. Зараз прийшли дівчата мене, племінниці привітати. Ну, так, знаєте, ми такі маленькі подарунки один одному робимо, презенти, як кажуть. І дідусь прийшов, ну, тато мій, тато в грошовому еквіваленті, він завжди вітає, з пенсії відкладає там, теж дуже приємно. І мене привітав, і дочку привітав. Так, а сестра, ну, купила на подарунок нам ось таке. І дочці, і мені. Пісманьє, здається, так. Здається, нам колись хтось передавав з Турції, мені таке щось пам'ятається. Але, якщо чесно, смак я вже не пам'ятаю, тому будемо пробувати. Так що день буде солодкий, будемо насолоджуватися солодощами. Як тут сядеш на дієту, як кажуть, якщо все хочеться попробувати і покуштувати. З кавою це буде дуже-дуже смачно. Сьогодні син їде на навчання, а дочці зробили, знаєте, таке, напевно, привітання. В неї буде онлайн-навчання. Хоча онлайн-навчання, це мені вдома треба сидіти, не говорити, нічого не казати, бо в них такі пари, знаєте, ну, ось я пам'ятаю, у Вані в школі було навчання онлайн. Це зовсім не те, це відрізняється зовсім. Ваня включив собі онлайн-навчання і міг піти кудись і міг не одягатися, ну, скажімо так, якась там футболка, якісь штанці, ну, домашній одяг. А тут у Каті так все строго і такі лекції, знаєте, дають гарні. Тому сьогодні мені треба сидіти тихо і не виходити. Не можна буде включати пилососну, такі якісь
шумні, як кажуть, речі, бо буде йти онлайн-навчання і в мене. Дочка підвезе сина на навчання, бо їм треба з'їхати бабусю привітати, а вже син піде з бабусі сам на навчання. Тому ось так. Ну, надіємо, що буде дійсно спокійний і тихий день. Кузя вже розлігся спати. О, сонечко як світе. Маша щось хотіла, я не знаю. Дякую. Сьогодні мене дочка запросила на таку каву і взяли по круасану. Спочатку щось я не хотіла їхати, а потім все ж таки наважилася трішки відсвяткувати і побути, провести час з дочкою. Так скажу, дуже багато дівчат було, вітали з квітами. І так, знаєте, настрій трішки так аж піднявся, дивлячись на це все. Трішки провели час разом, поїхала я ще на нову пошту, забрала посилку і пішла додому. Так, забрала я, дівчатка, посилку з нової пошти, іду і нарешті я зробила собі весільну касету, переписала на диск. Знайшла хлопчика, який це робив все. Він нову пошту відправляє, я йому відправила касету, буквально один день він це все зробив. І мені відправив назад. Вчора було холодно, начебто зима, а сьогодні вже тепло, наче весна. Так що так, зранку був такий гарний настрій. Ну як зранку, це ми їздили з дочкою майже під обід. У такий на ланч, скажімо так, на каву. Дівчата, оце вже включила. У нас десь година з чимось буде йти. Буду собі тут на кухні працювати і підглядати, як кажуть. Ось така я зараз, покажуть мене, красуня, яка була молоденька. Ось, дивіться, це я. Це моя кімната була. Лінда ще, пам'ятаю, співачка така була. І не пам'ятаю, як та група звалася. З м'якою іграшкою була. Ну, коротше, буду дивитися. Цей момент, коли ми були біля пам'ятника за двома зайцями. Моя дуже завіка клахотіть. Прошу вас руку і серце. І я вас розмовила. Аплодисменти, театральне представлення. Я пішов на тренування. Дочка поїхала трішки відсвяткувати свято. А я подивилася, дівчата, відеозапис нашого весілля. І ви знаєте, так трішки аж розплакалась під кінець. Такі молоді, час летить, і там всі нам вітають кохання, взаєморозуміння. Але ми тоді не знали, що таке війна. І треба було, напевно, бажати нам миру, мирного життя. Але хто ж його знав, що таке буде. Зараз хочу зробити пиріг такий якийсь заливний, бо трішки у мене вчора начебто натхнення було готувати, але який оце фарш я смажила з цибулькою до як макарони по-флотськи, я його трішки пересолила. Тому якщо до пирога додам, буде все нормально. Так що хочу зараз зробити. Тато приїхав, чоловіка нас привітав, сметани там привіз села трішки, що там ще, буряк, здається. Ну, то трішки треба розібрати то все та робити пиріг. Дівчата, коротше, зробила тісто, воно дуже легесенько робиться, дуже. 4 яйця, 450 грам кефіру, цей дрібка солі, 1 столова ложка цукру,
так, що ще, борошно 3 склянки і розпушувач тіста. І гарненько треба перемішати, щоб комочком не було. І все це таке тістечко. Я його залишаю, щоб трішки воно постояло. Зазвичай я роблю його з капустою, але сьогодні у мене вийшло так, що буде м'ясний такий пиріг. Не знаю, вперше, до речі, буду робити з м'ясом. Так що нічого такого складного тут немає. Цей пиріг дуже виручає, якщо щось хочеться зробити, а вже не знаю що. Ну нічого страшного, цей тиждень наступний вже буде цей масляна. Вже м'ясо вживати не можна, хто тримає піст. А потім вже піст починається. А після посту, я кажу, все смачне. Але знаєте, після посту я не можу їсти спочатку. Ковбаси оці куплені, я відчуваю там всі оці добавки, які є. Після от посту смаки зовсім різні. І кожен раз собі думаю, буду правильно харчуватися, не буду ті ковбаси їсти, але потім знов все їмо. Так що ось так. Так, буду заливати форму пиріг. Дівчатка, пиріг запікся, але трішки його перетримала, і така вийшла скоринка. Але нічого страшного, з чайочком дуже-дуже смачно. Я тісто не солила, і дуже добре, бо фарш у мене був солений. Дуже такий смачний пиріг, я ще кунжутом зверху посипала. Ну, бачите, трішки пригорів. Але все з'їмо. І ще раз вас, дівчатки, всіх святом, спокійних і тихих днів без ракет і без сирен. До нових зустрічей у нових відео.